Доброго дня. Я, власне, хотів лише повторити за Мар'яною, що теж почуваюся дещо так незручно, тому що я не є професійним перекладачем. Я не роблю переклади на замовлення, я з цього не живу. Я навіть так от подумав, що я за свої переклади навіть ніколи гонорарів не тримав. Тобто це чиста любов. Ну тоді я радикалізую моє питання і скажу, то чому ж ви, навіть знаючи або акурат знаючи, що ви не є професіоналами, чому ви тим не менше за то беретеся, попри все? Ось, я, власне, закінчив на фразі «чиста любов». Тобто я думаю, що переклади, вони робляться з любові. З любові до літератури, з любові, от в моєму випадку, до поезії. Я перекладаю поетів, і я справді перекладаю тих поетів, яких люблю, які мені дуже близькі. І от переклад кожного з таких поетів, ну це справді як така закоханість. Вона має спочатку таку романтичну якусь фазу, потім якусь пікову фазу, коли ти просто не можеш не перекладати, коли ти живеш з цим поетом, та ти носиш його книгу, ти мусиш говорити його мовою, ти мусиш знайти з ним спільну мову, і зазвичай це завершується тим, що ти його просто перекладаєш, тому що тобі бракує його звучання і синхронізації з ним. А потім настає якесь певне охолодження і залишається таке добре, ніжне ставлення до цього поета, він далі лишається з тобою. Ну, в мене зазвичай так воно все і відбувається. Ну, а є катастрофічні любовні стосунки, які перероджуються в ненависть і в небажання будь-коли бачити, чути і нюхати, чути дух цього автора? Так, буває і так. От у мене така ситуація склалася з, як це дивно не звучить, з Бертольдом Брехтом, який для мене багато дуже важить, і я його страшенно люблю, і я його перекладав, і хотів навіть зробити книгу, але ми, власне, не дійшли згоди із нащадками Бертольда Брехта, і це завершилось такою великою сімейною родинною сваркою. От, і хоча я далі Брехта люблю, але це така любов з образою. Та, любов з образою. І я сьогодні, якщо можна, пізніше почитаю Брехта, тому що попри всі сварки з родичами, мені ніхто не може заборонити читати улюбленого поета. А немає нічого тривкішого, ніж любов з образою, бо коли минає любов, то образа тримає. Так, і я що хочу сказати, що насправді, про це можна говорити з іронією, можна говорити серйозно, що переклади вони виникають саме з любові. Коли тобі чогось бракує, ти починаєш це перекладати. І поезія, вона ж в силу своєї такої раціональності, вона передбачає якомога велику кількість, безкінечну кількість можливих варіантів. І навіть якщо є, скажімо, 12 чи 15 варіантів українського перекладу «Тодес Фуге», «Фуги смерті Целяна», все одно ти розумієш, що може бути 16-й переклад. І він може не поступатися попереднім 15. І, власне, мені здається, саме цей робить працю перекладача безнадійно невмирущою. Тому що скільки б не існувало варіантів перекладу, завжди можна додати ще свій варіант, завжди можна додати свій переклад. І мені насправді завжди так і цікаво працювати. Скажімо, коли я перекладав Мілоша, Мілош, слава Богу, широко перекладений українською, я просто обклався перекладами, і було дуже важливо, власне, не повторитися, не вступити в ту саму колію, в ті самі сліди по снігу. З одного боку, це страшенно стримує, тому що це вже не є якась така чиста творчість, ти мусиш весь час озиратися на попередників. А з іншого боку, це страшенно цікаво, це такий от лабіринт, і ти намагаєшся не повторити помилки своїх попередників, не зайти в ті самі глухі кути, в які зайшли вони. І намагаюся прокреслити свою єдину вірну, єдину можливу стежку по цьому лабіринту. Я також дуже часто так про це думаю. Я думаю про переклад дедалі частіше як про інтерпретацію, але про інтерпретацію, власне, в музичному сенсі. Коли ми не втомлюємося, а прагнемо знову і знову, наприклад, чути останні фортепіанні сонати Шуберта, так? То нам цікаво послухати їх у виконанні Арау, у виконанні Бренделя, у виконанні Соколова, у виконанні Марти Аркеріх. І ми слухаємо, так? То чому не можна так само обходитися із поетичними перекладами? Додам, якщо можна. Мені страшенно симпатична ця твоя метафора з музикою, але я би говорив радше не про класичну музику, а про джазову музику. Про імпровізацію, таку, коли є тема,
А натомість імпровізує кожен по-своєму, попри те, що ну, хороший музикант він буде триматися теми, він завжди буде про неї пам'ятати. Але от, власне, це індивідуальне звучання, воно є найцінніше в джазі. Та? І оця власне імпровізація вона є в джазі найцікавішою і найважливішою. Тому, безперечно, можна перекладати будь-яку кількість разів того самого поета. Для мене, знаєш, в цьому сенсі страшенно, скажімо, показовим є приклад Лорки в перекладі Лукаша. Лукашевого Лорка, який з'явився в 70-х роках, і це була подія в українській літературі саме, в українській мові, тому що Лукаш зробив абсолютно якусь фантастичну Лорку. Це не був Лорка, до якого звик. От до нас прийшов Борис Херсонський, давайте ми його привітаємо. Це був неймовірний Лорка, він нагадував Лорку, якого знали, до якого звикли, тому що Лукаш його страшенно українізував, і він навіть його регіоналізував, тому що він додав до цієї народної мови Лорки, де вона в нього з'являється, скажімо, там в якихось діалогах, він додав туди карпатського діалекту, власне, галицького діалекту, чи, скажімо, лемківського якогось діалекту, і це зазвучало абсолютно фантастично. Це космічні переклади. Багато хто закидав їм, що вони далекі від оригіналу, і це цілком справедливі закиди. Вони справді не завжди відповідають оригіналу. Ну, це як не відповідають, да? Вони справді не відповідають усталеним уявленням про оригінал. Але це настільки талановито і настільки несподівано, і настільки натхненно було зроблено, що це показує, що насправді перекладач може дуже багато. Перекладач не мусить себе стримувати. І перекладач не обов'язково має дотримуватися от виключно літери оригіналу. Що насправді перекладацтво – це велике натхнення, це велика творча праця, і вона може давати фантастичні якісь результати. Це не обов'язково мають бути просто якісь підрядкові переклади.